Вітаю вас, друзі! Українські безпілотники продовжують практично щоденно атакувати територію так званої Росії. Цієї ночі прилетіло по місту Орьол, але наслідки поки потребують уточнення. Разом із тим, учора протягом дня українські дрони, не тільки камікадзе, а й бомбардувальники атакували місце, де росіяни збирають ірано-російські шахеди – Єлабугу. Тут рядышком, да? Да. Есть у нас. Вон! Слушай. На жаль, під час атаки подох тільки один росіянин, але були іще поранені. Решта робітників заводу тікали. Це прекрасно, друзі, але, на жаль, недостатньо. Так само, як і недостатньо наших ударів по російській енергетичній інфраструктурі. Давно не горіли російські нафтопереробні заводи, а напевно пора. Учора російські виродки здійснили масовану комбіновану атаку на місто Кременчук. Використовували безпілотники та ракети. І це після того, як Сполучені Штати Америки дуже вмовляли, аби Україна не атакувала російську енергетику. Після того, як американці просили нас не бити по російських енергетичних об'єктах, і тоді, коли сам Путін намагається зобразити з себе посередника для Близького Сходу та намагається хоч якось допомогти своїм спільникам. Американці і росіян неодноразово просили не атакувати українську енергетику, але, як ми бачимо, Владіміру Путіну, скажу не дипломатично, абсолютно насрати, що там просить Трамп. Усе одно Трамп скаже, що Владімір Путін його друг. Ну а тим часом набирає обертів ізраїльсько-іранська війна на Близькому Сході, і ви не повірите, росіяни таки знайшли там і український слід. Спецслужбы Исламской Республики задержали агентов Моссада, которые собирали беспилотники недалеко от Тегерана. За версією росіян, це тепер або Служба безпеки України атакувала Іран, або навпаки Моссад атакував російську стратегічну авіацію. Кто стоял все-таки за разработкой, проведением операции против наших стратегических аэродромов. 1,5 года готовя такую операцию против России, эти темы не могли не пересекаться. Я маю визнати, це насправді Україна керує світом, тільки це поки секрет. Нікому не кажіть. А ще краще візьміть і задонатьте на поточний русоріз. Військо потребує вашої допомоги. Саме завдяки вам, людям, які не втомлюються донатити, ми тримаємо небо і землю. Кожен дрон – це інструмент для перемоги. І кожна ваша гривня – це реальна допомога. Русоріз – це і є та сама ваша особиста інвестиція у ваше найкраще майбутнє. Усі реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Я дуже рекомендую вам закинути хоча б по 1 гривні. Це справді важливо. Ну і не забувайте про підписку на мій канал, якщо ви досі чомусь не підписалися. Ізраїль учора продовжив завдавати ударів по Ірану, у тому числі і по містах, які знаходяться далеко на захід від Ізраїля, і у тому числі по столиці Ірана Тегерану. Я пам'ятаю, коли усе тільки починалося, то росіяни питали, а куди ж поділася іранська протиповітряна оборона, чому вона неефективна? Я гадаю, тепер це питання риторичне, судячи із того, як армія оборони Ізраїля публікує відео, як вона завдає авіаційних ударів по столиці Ірана. Росіяни постачали Ірану засоби протиповітряної оборони, і вони не можуть визнати, що ці засоби нічим не допомогли, просто їх було мало. 2 батареи С-400, которые там российские у Ирана есть, ну что они могут сделать против 200 самолетов? Але варто відзначити, що у Ірана також є дуже серйозні успіхи у боротьбі проти ізраїльської авіації, тому що Іран примудрився збити одразу декілька літаків, які були намальовані штучним інтелектом. Я гадаю, усе було насправді отак. Відкритим залишається питання, куди подівся так званий верховний лідер Ірана Аятолла Хаменеї. Він кудись зник і мало показується останніми днями. Є інформація, що він готується до евакуації, але це не точно. Втім, можна очікувати на усе, що завгодно, у тому числі і на виступи опозиції. Там іранці виступають набагато серйозніше проти свого диктаторського режиму, аніж росіяни виступають проти Владіміра Путіна. Взагалі, росіяни виступають проти Путіна, звучить як анекдот. А у Тегерані іранці кричать «Смерть Хоменеї». No
Маю відзначити, що у ізраїльських атаках проти Ірана є і дещо негативне для нас із вами, для нашої країни, оскільки Ізраїль почав завдавати ударів по енергетичній інфраструктурі Ірана, у тому числі й по газових родовищах. Довго пояснювати, чому саме, але це може призвести потенційно і до дефіциту газу в Україні під час наступного опалювального сезону. Є також іще одна небезпека. У разі, якщо Іран заблокує Ормузьку протоку, а це цілком імовірний сценарій, то це поставить під велику загрозу експорт нафти не тільки із Ірана, а й з інших країн, які перебувають біля Перської затоки. І відповідно ціни на нафту зростуть іще більше. У свою чергу Іран також продовжив учора завдавати ударів у відповідь по Ізраїлю за допомогою передусім балістичних ракет. У столиці Ізраїлю та у інших містах є доволі масштабні руйнування. Не обійшлося без загиблих, у тому числі, на жаль, загинули декілька українців. Представники Міністерства закордонних справ Ірана виступили із терміновою заявою, у якій вони заявили, що Іран готовий от прямо вже підписати ядерну угоду. Ми готові до будь-якої угоди, метою якої є неволодіння Іраном ядерною зброєю. Ми готові. Вони готові до капітуляції, але поки що не зовсім готові. Для того, щоб вони були остаточно готові, Сполучені Штати Америки мають засудити поведінку Ізраїля. Уряд Сполучених Штатів, щоб довести свою добру волю стосовно ядерної зброї, має засудити напад на мирні ядерні об'єкти. Звісно, це досить малоймовірно, але я особисто не здивуюся, якщо Трамп засудить Ізраїль. Усе може бути. Тим паче, що Ізраїль засудив союзник Трампа, так звана Росія. Владимир Путін осудив воєнну операцію Ізраїля. Владимир Путін напередодні зідзвонився із Трампом, привітав його із днем народження. У них була прекрасна, велична, найвеличніша розмова, під час якої Владимир Путін запропонував стати посередником у потенційних переговорах між Іраном та Ізраїлем. На офіційному рівні Іран та так звана Росія є союзниками. Прекрасне вийде посередництво. Я не вірю, що Росія, яка сьогодні залучена в конфлікт високої інтенсивності і вже протягом кількох років вирішила не дотримуватися статуту Організації Об'єднаних Націй, може бути будь-яким чином посередником. Макрон, що ти робиш? Я гадаю, що росіяни, попри те, що за великим рахунком кинули Іран із допомогою, усе одно приховано, обмежено будуть йому допомагати у війні проти Ізраїля, ну, якщо, звісно, встигнуть. На російському телебаченні розпалюють ненависть до Израиля. Израиль – это классическое искусственное образование, это эксклав, созданный Западом. Але це усе одно не завадить Нетаньягу і ще раз зателефонувати Владимиру Путіну. Ну а на так званій Росії загалом то жалоба. У них настрій якийсь не дуже. І не тільки тому, що їхній союзник, очевидно, програє, а й тому, що от якби вони так уміли. И почему у Израиля получился Тегеран за 3 дня, а у нас Киев как-то за 3 года еще не вышел? Ну, що тут зробиш? Да нічого не зробиш. Російські мерзоти продовжують бродити по нашій землі і в очікуванні квартири у Києві отримують FPV-дрони камікадзе, а потім плачуть. Я 200. Не дойду я. Не дойду. Птички уйо... напроч. Утім, усе одно, оскільки росіяни наступають малими піхотними групами і не рахуються із втратами, усе одно у них є просування. Важкою ситуація залишається на Сумщині. Ворог окупував декілька наших населених пунктів. І ще важчою ситуація є на Східному фронті. Росіяни мають просування на Покровському, Костянтинівському та Новопавлівському напрямках. Ми маємо дуже багато запитів із оцих ділянок фронту, та й не тільки звідти, і усім необхідно допомогти. Навіть 1 гривня, яку ви задонатите, може мати велике значення. Тож долучайтеся, реквізити в описі. А поки що за минулі 2 доби наші воїни завдяки вам отримали 485 нових FPV. Ми представники Сил оборони України, що захищають кордони Сумщини. Вже не вперше отримуємо дрони типу камікадзе від спільноти Стерненка. Дяка всім українцям, що долучаються до зборів і допомагають нам нищити ворога. Слава Україні! Дякуємо спільноті Стерненка за ці дрони для наших захисників. Саме завдяки вам, людям, які не втомлюються донатити, ми тримаємо небо і землю. Кожен дрон – це інструмент для перемоги. І кожна ваша гривня – це реальна допомога.
Допомога армії – це не щось абстрактне. Це конкретні дії, які щодня рятують наших побратимів. Дякуємо всім, хто поруч. Разом до перемоги. Героям слава! Сили оборони Сумщини дякують спільноті Сергія Стерненка за надану партію FPV-дронів. Ми бійці батальйону безпілотних систем 1-го окремого штурмового полку. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані FPV-дрони. Завдяки ним ми зможемо знищити ще більше ворогів. 109-та бригада, а саме зенітна батарея, дякує Сергію Стерненку та його спільноті за надані 30 дронів від Одіна. Разом ми сила. Бажаю здоров'я! Ми бійці 77-ї окремої аеромобільної наддніпрянської бригади. Дякуємо спільноті пана Стерненка за надану допомогу у кількості 20 одиниць, котра допомагає нищити ворога. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Підрозділ «Фалькон» 39-ї бригади берегової оборони дякує спільноті Стерненка за ці чудові дрони. До речі, сьогодні вони вже поїдуть на позиції робити справу. Разом переможемо. Слава Україні! Від бійців РУПАК 77-ї бригади ДШВ дякуємо благодійному фонду спільноти Стерненка за надані 15 дронів з інтелектуальним донаведенням, які допоможуть нам ефективніше знищувати ворога на Харківському напрямку та приблизить нашу перемогу. Ми, батальйон безпілотних систем 110-ї МБР, висловлюємо щиру подяку Сергію Стерненка та його спільноті за надання 100 FPV-дронів. Кожен з цих дронів – це інвестиція в безпеку наших хлопців. Інвестиція в гарантоване знищення техніки і живої сили окупанта. Інвестиція в нашу спільну перемогу. Ми цінуємо кожен ваш донат, кожен ваш репост, кожне слово підтримки в коментарях. Кажуть, якщо не знаєш, що вкладатися, вкладайся в себе. Русоріз – це і є та сама ваша особиста інвестиція у ваше найкраще майбутнє. Дякуємо вам, спільното. Дякуємо вам, Сергій, за вашу постійну підтримку і допомогу в знищенні ворога. Слава Україні! Героям слава, друзі! Війна на Близькому Сході, безперечно, має значення і для нас із вами, і для нашої війни, але найголовніше зараз – це підтримувати військо. Продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.